Спочатку пандемії на Запоріжжі захворіли 58 577 людей. За останній тиждень – 3029. Померли 668, плюс 60 смертей за 7 днів. Одужали 29 224. Протягом останнього тижня – 7093. Спостерігається зниження захворюваності і взагалі на території України. За минулі 7 днів виявлено на 7,5 тисяч нових заражених менше. На минулому тижні було госпіталізовано 15 110 людей. Відповідно, виписано з наших лікарень було 15 882 особи. Кількість людей, яка виписана, більше, ніж кількість людей, яка госпіталізована. І сьогодні на ранок в наших лікарнях з підтвердженим діагнозом COVID-19 або з підозрою на цей діагноз перебуває 22 188 людей. Загалом в Україні захворіли 1 120 000 людей, близько 20 000 померли, 800 000 одужали. А у світі триває вакцинація. За даними компанії Bloomberg, за кількістю введених доз лідирують Китай, США та Ізраїль. Ці самі держави і закупили препаратів найбільше. У топ-5 також Великобританія і Об'єднані Арабські Емірати. В цілому 41 держава світу почала вакцинувати населення, там введено понад 24 мільйони доз. Також повідомляється, що бідним країнам своєї черги, можливо, доведеться чекати аж до 2022 року. У світі з початку пандемії захворіли понад 90 мільйонів людей. Близько 2 мільйонів померли, 50 мільйонів одужали.